Молитва за заступництвом Папи Іоанна Павла II. Святий Іоанне Павле, з вікна небес даруй нам своє благословення. Благослови церкву. Ти любив її та своїм служінням вів уперед, спонукаючи мужньо мандрувати дорогами світу, щоб наблизити Ісуса усім, а водночас усіх до Ісуса. Благослови молодих людей. Ти плекав до них особливу любов. Відроди в них вміння мріяти, дивитися вгору і там знаходити світло, здатне осяяти їх життєвий шлях на землі. Благослови родини, благослови кожну родину. Ти помітив зазіхання сатани на цю безцінну і невід'ємну зірницю небес, яку Бог запалив на землі. Йоанне Павле, своєю молитвою заступайся за родини і захищай кожне нове життя, яке розквітає у них. Молися за весь світ, поранений тертями, війнами і кривдою. Ти закликав долати війну шляхом діалогу і зерном любові. Молися за нас, щоб і ми невтомно сіяли мир. Святий Іоанне Павле, з вікна небес, схиляючись до нас поруч із Дівою Марією, даруй кожному з нас благословення Боже. Амінь.